Ось такі у нас огірочки. Дуже смачні. Молоденькі, красивенькі. Більшого очікувати не треба. Актуально в першу чергу через трагедію в Херсоні. Тому що борщовий набір вирощував Херсон. Експертна оцінка така, що буде велика ціна, дуже висока ціна на овочеві культури. А овочеві культури – це найголовніше і це основна маса, частка того, що всі ми купуємо влітку. За 5 гривень беріть. За 5? Так. Хорошо. Дорога виростить, електричество, сімена в прошлому году були дорогі, всі посадка дорога. А морква вся ж дорога, тому що Херсона немає. Раніше морква везлася з Херсона, вона росте в піску, зараз її немає. Тому 65 було, зараз от сьогодні 60. І буряк так само молодий, 45. Я вам принес стаканчик. Сезон консервации, сейчас в основном идут огурцы и соскучились уже за домашними помидорами. Это Покровка, это хорошие помидоры местные. Цена тоже, в общем-то, адекватная, 65 гривен цена, с тем, что были и по 100 гривен помидоры. У меня тоже клубничный. По даним минулого року, Харківщина вдвічі скоротила виробництво овочів. Сьогодні ті зони, які знаходили зони бойових дій, я спілкуюся безпосередньо з виробниками, там багато, це Балаклійський, Ізюмський район, Прокуп'янський, там взагалі бойові дії тривають, і замайнованих багато земель. Ці втрати впливають, в тому числі, на ринок Харківщини, тому що логістична складова виробництва овочів доволі таки немаленька.